Усім доброго дня. 19 жовтня, 12 година по годиннику. У нас ще з ночі пора достатньо сильний дощ. Тому зранку моя запланована заздалегідь риболовля не склалася. Цілу ніч пора дощ, вже півдня він іде. І, як то кажуть, став з утра, подивився та й перепланував все на сьогодні. Ну, як то виявилось, ненадовго. Ходив я, крутило мене, вертіло і, як то кажуть, хочеться дужче, чим болить. Одягнувся, зібрав свого ская-емельку, кинув пару коробок з приманками та й все-таки вирішив поїхати покиснути. Знаходжуся я зараз біля річки Псел. Казали, там мутняк якийсь такий сильний погнало. Ну, я так подивився, в принципі, водичка така мутнувата, але, в принципі, ловити можна, знаєте, там як ото весною після сходу криги. Якийсь наподобі такого кольору зараз. Ну, почну з річки. Є в мене на худий кінець там одна водойма, одне озерце. Подивимося, як буде з активністю риби по руслу, а там перейду туди, спробую. Загалом то часу залишилось не так уже й багато, півдня вже пройшло. Ну а там будемо дивитись, допиваю свій чайок, збираю комплект та й буду пробувати спіймати щуку. Так, друзі, снасті вже зібрав, знаходжусь прямо біля води. Почну від дамби. Ну, м'яко кажучи, погодка така собі. Не дуже зручно знімати таку погоду, коли стоїть стіна дощу. Так що, якщо деяка краплинка там буде у вас перед очима, тому дуже не матюкайтесь, так як об'єктив постійно буде знаходитися в контакті з водою. Так, незважаючи сьогодні на мій джиговий комплект до 18 грам, є в мене отакий саважгіровський окунь, який трішки не вписується в тест комплекту. Але снасть вже перевірена, тому почну з неї. Далі там буду пробувати періодично джигувати, де будуть дозволяти умови. А зараз перві пробні проводки буду робити рівноміркою. Тут ще й травички достатньо багато на дні. Глибина тут не зовсім джигова. Подивимось. Єдине, що постійно йде дощ такий обложний, грибний, як то кажуть. Після такого майже, якщо деньок пройде, через пару днів, якщо не вдарять морози, то в лісі буде достатньо багато грибів. Гляньте, друзі, скільки тут грибів. Це, я так розумію, одна із якихось підвидів рядовки. Вона прям на метри і метри простягається. Оцей ряд. І капець їх тут. Друзі, захмарило так, неначе таке зараз стемніє. Так. Зараз зарядимо такого товстенького фета на офсет і зробимо
Декілька приманок. Декілька проводок джигом. Оце зарядив. Цілий день пече. Є, друзі. І це судак. І це судак. Судачина з-під корчини. І це судачок. Ой, який його просік. Попробуй такого судака ще так всікти. Сидить, наче непогано. Такий судачок. Піддвушничок. Отакий. Друзі. Сударь. Отакий. Оце він. 4,8 свінгфет в такому кислотному кольорі. І отакий судак. Класний судак. Гачок 4,0 з широким піддівом. Worm 17 Wide Gap Decoy. І отакий судацюра. Оце він. Дощ поре навкруги. І отака риба. Одна покльовочка і така класна риба. Отакий дядько попався мені з другого чи з третього закиду. Ну, чесно кажучи, розраховував на щучку, але теж не проти такого гарного судачка. Ну такий піддвушник. Я думаю, двушка повинна бути. Отакий дядько. Кислотний свінфетик 4,8 кейтеч. І отакий судачар.
така приманочка. Що саме смішне, те, що в коробці її в мене не було. Її туди положив я тільки вчора вечором. Вона в мене в одному екземплярі. Носик вже розбитий, треба вкручувати штопорок. Ну, або взяти якусь іншу. Так, поставимо фетіш. Достатньо яскрава приманочка, більш прогонистіша. На тій самій вазі. Під ту саму коряшку. Сильно закоряжене місце. Довелось відривати. Навіть з офсетним гачком другий раз приманочка не проходить. Десь у мене тут вже готовий повідець. Як правило, я їх роблю декілька, але полінився. Залишився один. Доведеться потім робити, якщо ще раз одірву. Такий флюрокарбон, це 0,52 Sunline Black Stream. На одному ставочку я достатньо непогано його перевірив на щучих зубах. Було піймано близько 2 десятків щук, половина з них просто зажирала в шахту. І цей флюрик достатньо міцно тримав її зуби. Хоча, ну, я розумію, це залежить від везіння. Бува таке, що навіть самий товстий флюр, коли попадає, ще якщо риба йде в противоход приманки, попадає на клик і вона його зрубує любого діаметру. Так, опеньки, друзі. Такі пізні, товстоногі. Можна було б їх зібрати. Ех, ось які. Вже миші поїли. Але мені сьогодні не до них. Часу немає і возитися з ними не дуже хочеться. Так, друзі, перевірив ще одну місцинку на пслі. І вирішив випити чайку. На псел більше не піду. Як я й казав, є в мене ще на початку одна місцинка, яку я хочу обловити. Одна водойма. Їх загалом то дві, але не знаю, часу залишилось небагато, тому обловити хоча б одну. Резину я вже заховав, дістав коробочку з оберталочками, з коливалочками і буду пробувати піймати щуку там. Дощ поре, тихати й не думає. Гарячий чайок, що може бути краще в таку мерзопакусну погоду. Ну і почну я з моєї улюбленої оберталочки. Це новенька Салашгір Rotex Spinner, але вже в 5-му розмірі. Другий, третій номер просто розривають щуку. І прийшла мені така вже розміром побільше. Вона трішки важча. З неї зараз і почну. Коливалочка достатньо вперта. 5-й номер, це не 3-й.
шуму створює достатньо немало. І гадаю, це є плюсом. Коли, наприклад, водичка мутна і риба орієнтується не тільки на зір, але й на слух і бокову лінію. Ось, друзі, вона і зійшла. Все-таки я вирішив ще після поперка поставити оберталочку, вірніше коливалочку таку, і щучка взяла. Вже скоро буде темно. Вона ще подекуди малька шугає. Все, друзі, вже зараз хвилинок через 15-20 буде темно. Я вже снасті зібрав і потихеньку буду вирушати додому. Ну, отака сьогоднішня риболовля. Півдня киснув під дощем. Вже туди, та ось буквально недавно вже чую, і по локтям потекло, і по колінам, і там в районі спини трохи затекло. Так що, ну, півдня дощу. І дощ такий не слабий, обложний. Це гриби полізуть ось, якщо морози не вдарять. Так що, ну, загалом рибалочка така собі, колоритна. Цілий день дощ, одна гарна покльовка. Ну, ті покльовочки тут уже в кінці, я їх не рахую. На пслі одна гарна покльовка, гарна риба. Можливо, хтось скаже, що ну, воно того не варте, там мокнути півдня. Ну, бачите, мабуть, я такий трохи хворий на голову, що готовий ради однієї такої покльовочки, такої риби, мокнути півдня під дощем. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей, до наступних рибалок.